Шановні абітурієнти, запрошуємо вас до навчання за освітньою програмою «Комп'ютерні науки та технології», спеціальний 122 «Комп'ютерні науки», за якою здійснюється підготовка на кафедрі системотехніки факультету комп'ютерні науки Харківського національного університету радіоелектроніки. Галузями застосування комп'ютерних наук є IT-галузь, промисловість, державне управління, бізнес, медицина, наука, культура та багато інших. Це свідчить про те, що потреба в кваліфікованих фахівцях зростатиме протягом наступних десятиліть. Ми пропонуємо нашим студентам за їх бажанням вивчати частину профільних предметів англійською мовою. Це надасть їм можливість у подальшому навчанні та працевлаштуванні за кордоном. Завдяки співпраці з IT-компаніями створюються нові лабораторії, навчальні предмети, підвищується рівень кваліфікації наших викладачів. Частина викладачів кафедри системотехніки є діючими співробітниками IT-компаній. Наші студенти є учасниками міжнародних грантових, освітніх і наукових програм. Лише в поточному році наші студенти отримали гранти за програмою COST та відвідали Німеччину і Грецію для участі у запланованих заходах. Високі оцінки їх результатів підтвердили високий рівень кваліфікації наших студентів. Випускники нашої освітньої програми працюють в Україні та за її межами на позиціях розробників, проджект-менеджерів, бізнес-аналітиків, тестувальників в IT-компаніях, інженерів, IT-фахівців, аналітиків у промисловості, в учбових закладах та в багатьох інших місцях. Протягом навчання наші студенти знаходять собі роботу за спеціальністю і на момент отримання диплому вже мають достойну заробітну платню. Обирайте для навчання освітню програму «Комп'ютерні науки та технології» – це дуже перспективно і цікаво.